У Бердичеві оновлюють не тільки розмітки на дорогах, але й наводять чіткі лінії велосипедних доріжок. Останні роботи проводять фахівці комунального підприємства «Бердичівкомунсервіс». Карантин і коронавірус вніс трошки зміни в життєдіяльність міста, то частина мешканців пересіла на велосипеди. І є необхідність також відновити велодоріжки, чим ми зараз і займаємося. Водночас із приходом тепла, продовжує перший заступник міського голови, у Бердичеві активно взялись за оновлення дорожніх розміток. На сьогоднішній день вже проведені роботи по вулиці Житомирській, вулиці Вінницькій, Одеській, Європейській і так площі ще на площа Соборна. Розмітку велосипедної доріжки ведуть від Прогресу вздовж головної дороги до міськвиконкому. За цей рік від колишньої лінії лишились лише подекуди сліди від фарби. І люди дещо призабули, що цей відрізок тротуару не для пішоходів. Тепер все чітко, помітно і ніщо, сподівається Роман Левицький, не перешкоджатиме безпечному руху велосипедистів. Роботи ж бо на стадії завершення. Ми вже на стадії завершення, на днях ми здамо ці об'єкти в експлуатацію.